Одразу після різдвяних свят жителі почали протестувати через підвищення ціни на газ та його транспортування. Чергове підвищення цін на газ викликало хвилю обурення в населення. Вже зараз сім'ям ледь вистачає коштів, аби сплачувати борги за паливо. Що буде далі, навіть бояться уявити. Ціна на газ, коефіцієнт і транспортіровка. Ви купляєте один хліб, ото віддільно треба вам платити. Чи в тому ціні є вже? Чого таку ціну кладуть обо людям? Це іздівательство. Щочик, якщо ви замітили, ви теж користуєтеся газом, подивіться. Газ горить, єле-єле, а щочик бігать, мотать, лишній. От і нас привело це все сюди. Обурені люди переконують, більша частина їхньої заробітної плати та майже вся пенсія вже давно йде на оплату комунальних послуг. Я думаю, що дослухаються. Якщо буде будуть більш масові акції, я думаю, що щось може вийти. Якщо ні, будемо продовжувати далі. Це друга акція наша, вона поки що мирна, але люди настроєні дуже, ну ви знаєте як. І просто наслідки можуть бути дуже погані. Нагадаю, «Нафтогаз України» підвищив ціну газу для побутових споживачів із січня. Окремо значну соціальну напругу викликає і зміна принципу оплати за доставку газу. 14 січня в Ужгороді під будівлею Закарпатської обласної адміністрації люди зібрались на протест проти високих тарифів на газ та електроенергію. До протестуючих вийшов діючий голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков, який повідомив, що напередодні уряд ухвалив рішення про зниження ціни на газ на 30%. Також мітингуючі вимагали від представників влади пояснити, чому розділили тариф на газопостачання та доставку, та що буде далі із тарифом на електрику. Єдиними, хто у Верховній Раді України відреагували на ситуацію з підвищенням тарифів на блакитне паливо, виявились закарпатські обранці, представники депутатської групи «Довіра», серед них народні депутати, представники поліцили, рідне Закарпаття Владислав Поляк, Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват, які долучились до звернення своєї групи народних депутатів. Політиками напрацьовано та подано на реєстрацію постанову до Верховної Ради України про звернення до Кабінету міністрів України щодо невідкладного вжиття комплексних заходів для належного регулювання ціни на енергоносії та доставку їх до побутових споживачів. 13 січня депутати Мукачівської міської ради оприлюднили звернення щодо зниження ціни на газ. Фракція «Рідне Закарпаття» Мукачівської міської ради так само оприлюднила звернення до прем'єра Шмигаля. Депутати-представники фракції поліцили обурені спекуляціями окремих посадовців та ЗМІ щодо підписання звернення до прем'єра України мукачівськими обранцями. Кажуть, при підготовці звернення Мукачівської міської ради щодо тарифів не всім депутатам забезпечили належну можливість вчасно підписати звернення. Окремі фізично не встигли поставити свій підпис, адже йшлося про вкрай обмежені часові рамки з 11 до 2 години, при цьому не враховуючи зайнятість та сфери діяльності депутатів. 13 січня депутати Мукачівської міської ради від фракції «Рідне Закарпаття» звернулись до прем'єра терміново втрутитися в ситуацію щодо різкого підвищення тарифів на комунальні послуги з 1 січня. Прокоментували ситуацію з підписанням звернення від Мукачівської міської ради у фракції «Слуга народу». Далі пряма мова. На нашу думку, що заява Мукачівської міськради має виключно політичний характер. Вона, звісно, жодним чином не вирішить проблеми зниження тарифів. Якщо чесно, це відверта маніпуляція думкою людей. І, звісно, ми проти того, аби думкою людей маніпулювати. Вони маніпулювали шляхом різних заяв чи певних звернень, тому що вони йдуть з політичним підтекстом. Звичайно, що ми, як депутати, ми підтримуємо зниження цін на природній газ, на електроенергію та інші комунальні послуги. Позиції нашої фракції із цього питання ми оприлюднили ще до того, як з'явилася ця маніпулятивна заява. Також потрібно розуміти, що, звісно, механізм утворення цін на газ для того, аби пропонувати шляхи зниження, тому що у заяві міськради були лише гучні політичні вимоги без конкретних пропозицій. Ну і нагадаю, в другій половині дня, 13 січня, прем'єр Шмигаль заявив, що Кабмін запровадить державне регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень або до кінця опалювального сезону. Пропонована ціна на рівні 6 гривень 99 гривень за кубічний метр. Протягом останніх днів проводився цілий ряд зустрічей і нарад. Сьогодні на нараді під керівництвом президента України досягнуто рішення про запровадження на час карантину
державного регулювання цін на газ. Це не означає, що ми відходимо від ринкового регулювання ціни на газ, але оскільки в даний момент надзвичайно складна ситуація з ковідом, з карантинними обмеженнями, з можливістю людей отримувати додаткові доходи, відповідно, буде запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Це основа, яку ми беремо і яку держава встановить на час карантинних обмежень. І дана ціна буде обов'язковою для застосування для всіх абонентів, приватних осіб, які отримують газ в Україні. Орієнтовно сьогодні деякі облгази продають газ за ціною більше 10 гривень. Тобто порівняно це більше 30% зниження ціни газу. Окрім цього, є ряд рішень по цінах за розподіл газу, так звана абонплата. Також ми опрацювали його з профільним комітетом, з депутатами Верховної Ради. Також будемо просити про прийняття відповідного законопроекту і зниження ціни в галузі розподілу газу і зменшення цієї абонплати також. Я пояснював людям, що я знаходжусь так само в цій ситуації, як і всі інші. Тобто всі ми платимо однакову ціну на газ. Разом з тим, я точно так, як і всі інші, не можу погодитися з тим, щоб сьогодні в таких важких умовах йшла взагалі мова про підвищення тарифів на такі важливі носії життєзабезпечення, як газ, як електричество. За наслідком сьогоднішньої зустрічі було оформлено звернення наших громадян до органів влади з вимогою переглянути ціни на газ, на енергоносії і, крім цього, ряд інших вимог, які зафіксовані в документі.